Священники Львівського деканату провели день духовного відновлення. 22 листопада молилися і обговорювали душпастирські виклики останніх днів у парафії Святого Антонія Падуанського у братів францисканців. Реколекційний день розпочався із спільної молитви за вівтарем. Головним гаслом дня стали слова Ісуса із Євангелія Святого Матвія: «Де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них». У них йдеться також про те, що свідоцтво двох або трьох переконує набагато більше, ніж просто слова, наголосив духівник львівських священників отець Павло Одуй. В рамках духовного відновлення священники львівського деканату мали час для тихої індивідуальної молитви, адорації присвятих дарів, а також приступили до таїнства поєднання, тобто сповідалися. Після духовної частини відбулася організаційна. Священники Львова і околиць обговорювали актуальні виклики, які ставить війна перед життям. 29-го o 13 modlitwą świętego Antoniego. To będzie na tym plakacie. Tak, wszystko tak. Inne jeszcze miejsce się, jest na miejsce się ustala. Jeżeli ktoś chciałby zaprosić, żeby u niego przeprowadzić spotkanie w południe, znaczy o 13 i wieczorem około 19:30 wieczorną modlitwę, to można jeszcze się zgłosić.